Сердечні вітання! В ефірі «Гармонія» і з вами я, і ведучий Олександр Шинкарук, Нотаріка Аважа. Друзі, на шляху духовного розвитку важливо визнати, що виховання характеру – це необхідність потреби у самоповазі. Як важлива складова цього процесу, що виключає блоки самообману. Якщо ми маємо низьку самооцінку, самоповагу, то наші психологічні захисні механізми діють як блокування руху вперед і розвитку, зокрема. Щойно ми відчуваємо любов до себе, ми створюємо атмосферу довіри внутрішньої, яка далі будує нашу довіру до життя і в цілому. Людина, яка більш впевнена в собі, зосереджена, має власне визначення, більш націлена на досягнення кращого стану життя, незалежно від кар'єри, успіху, духовних практик, натхнення, сім'ї чи особистих цілей. Будуючи відносини з самим собою, ми створюємо події життя, виправляючи риси характеру, які нам не подобаються в нас. Ми повинні пробитися крізь наші страхи, щоб позбутися наших усвідомлених ментальних обмежень. Якщо наші ментальні обмеження або низька самооцінка будуть керувати нашими діями, то ми зупинимось в рості і втратимо самоповагу до себе. Скажіть мені, будь ласка, як людина судить про почуття власної гідності? І я скажу вам, яка ця людина в роботі, коханні, сексі, вихованні, в будь-якій ситуації, у будь-якому важливому аспекті свого існування. І наскільки високо вона може піднятись? Ваша думка про себе і почуття власної гідності є єдиним найважливішим фактором для повноцінного життя. Що це? Почуття власної гідності. Як воно з'являється в нашому житті? Почуття власної гідності включає самоефективність і самоповагу. Самоефективність полягає в нашій здатності приймати рішення і судження, і справлятися з життєвими проблемами. Самоповага характеризує для нас сприйняття себе як гідних щастя і успіху, і любові. Обидва ці елементи важливі для здорового почуття гідності. Вада будь-якого із них веде до знищення почуття власної гідності. В майже кожній життєвій ситуації, свідомо чи підсвідомо, люди виконують швидку самооцінку. Чи достатньо я хороший? Чи справді я компетентний? Чи можу я довіряти собі? Якщо відповіді на ці питання так, то людина йде вперед сміливо. При низькій самооцінці люди часто не хочуть діяти, вагаються і тому пропускають важливі можливості для власного щастя, розвитку, успіху. Таким чином, почуття власної гідності є необхідною частиною людського буття. Щоб бути ефективними, успішними і, власно, щасливими, друзі, нам необхідно мати відповідний рівень почуття власної гідності. Наше почуття власної гідності зачіпає кожен аспект нашого існування, включаючи соціальні взаємодії, кар'єру, відносини, духовне зростання і майбутні прагнення. Без здорового почуття власної гідності
люди паралізуються сумнівами, страхом і нерішучістю. Поряд із багато чим іншим, почуття власної гідності має коріння в нашому дитинстві. Якщо дитина буде рости в оточенні заохочення, похвали, любові, в неї розвинеться здорове почуття власної гідності. Однак, якщо в оточенні дитини цього не буде вистачати, вона буде почувати себе низькосортною або негідною. І почуття власної гідності дитини не зможе розвинутись. Чому ж так важливо мати почуття власної гідності? Почуття власної гідності впливає на нашу впевненість. Почуття власної гідності впливає на наше самовираження. Почуття власної гідності дозволяє нам мати правильну позицію для досягнення успіху. Почуття власної гідності впливає на наше щастя. Почуття власної гідності впливає на всі наші відносини з світом. Почуття власної гідності впливає на наш добробут і на нашу якість життя в ідеалі. Почуття власної гідності розвивається в дитинстві. Проте дорослим, яким його бракує, слід просто попрацювати і відкоригувати його так, щоб можна було йти впевнено вперед з відчуттям щастя і впевненості. Будьте вірні собі. Знаєте, кажуть, будь щасливий сам, тоді зможеш ощасливити когось іншого. Живіть же так, друзі. Обирайте ви, а не хтось інший в вашому житті. Вчіться відчувати те, що правильно і корисно, властиво для вас. Саме ви відповідальні за своє власне щастя. Ваші почуття є надзвичайно важливі. Слухайте, що говорить ваш внутрішній голос. Прислухайтеся до свого внутрішнього діалогу. І тому, якщо якась думка негативна, чи не служить вам, наприклад, принижує вас, зверніть на неї увагу, сконцентруйтесь на цьомусь виключно позитивному в собі. Перепрограмуйте її, цю ситуацію. На початкових етапах це може здатися складним і зайняти багато часу, поки ви не розвинете своє ментальне зосередження. Пам'ятайте, що саме ви повинні бути ласкаві до себе, оскільки ви отримуєте розуміння і підсилюєте свою ментальну волю. Не порівнюйте себе з іншими. Ви не схожі абсолютно на когось іншого. Ви унікальні. Ви єдині, хто може існувати як ви і жити як ви. Ваші перспективи. Ваші перспективи, дари і цінності виключно ваші. Приділіть деякий час розвитку любові до себе, визнання і поваги до себе. І удосконалюйтесь щодень. Відзначайте свої успіхи, бодай найменші. Складіть перелік власних досягнень і переглядайте його. Ми, як правило, приділяємо багато уваги тому, що треба зробити, але забуваємо приділити увагу тому, як ми уже просунулись вперед, яких ми змін уже досягнули на даному етапі. Радійте своїм навіть малесеньким перемогам. Друзі, будьте вдячні всім нам, кожному з нас є за що дякувати в своєму житті. Лишень одна подяка може підняти наше почуття власної гідності. Робіть щось інше для хороше для інших. Творіть щось інше, не очікуючи винагороди. Це є найефективнішим способом, що дає відчуття задоволення. Насправді, деякі дослідження показали,
що робити щось для інших – це один із способів для підвищення власної самооцінки. І ще одно. Більше приділяйте уваги часу тому, що саме вам подобається. Робіть те, що приносить вам задоволення. Пам'ятайте, що щастя – не егоїзм, а основна частина людського буття. Почуття власної гідності при цьому принципі зводиться до особистого переконання, що кожна людина гідна, унікальна, важлива, незалежна від того, що думають про неї інші. З найщирішими почуттями до найунікальніших людей. Олександр Шинкарук в ефірі «Гармонії» на ТРК «Вежа». Ми відкриті для вас. Щасти вам, друзі!